Вітаю, 17 година. Новини наживо. Мене звати Аліна Ященко. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Невідомі розкопали могилу покійного жителя Донського Івана Фасулаки. Пам'ятну стіну загиблим на Донбасі бійцям встановлять на території храму Іоанна Богослава у Харкові. Буде розміщений подіум, на якому люди зможуть поставити лампадку і цвіточки. У фоє 8 школи Сватового облаштують зону відпочинку для дітей. Батьки та тренери спортивної секції, що базуються в льодовому палаці спорту у Сєвєродонецьку, сьогодні прийшли до місцевої військово-цивільної адміністрації. З'ясовували причину відсторонення з посади директора Сергія Чумака. До них вийшов начальник фонду комунального майна Олександр Ольшанський. Ні, нічого я вам говорити не буду. Це служебне розслідування. Коли ми закінчимо це служебне розслідування, вам доложимо, ми вам розповімо. Тим, що є документи, які протирічать законодавству, які він виконував і підписував. Тому із-за цих документів служебна записка була відсторонена, як по закону положено. Зараз пройде друге засідання комісії по служебному розслідуванню. Йому ці документи будуть предоставлені. Йому дасться час на відповідь на ці питання, ну, які там прописані всі. Если он на них ответит, оно будет в рамках закона, это будет одна ситуация. Если это будет, он ответит на них, не ответит, и это будет нарушение закона, документы будут направлены в правоохранительные органы. Далі Ольшанський запросив представників школи до себе у кабінет. Журналістів туди не пропустили. Я думаю, двоих достаточно. Можна я дякую вам. Ні, не надо. Ну, давайте ми з вами поговоримо. Дякую вам. А у нас теж по запитанню. Дякую вам все. Дякую вам, хлопці. Нема чого знімати, нічого розвивати. Нема нічого. Олександр Сергійович сказав о том, що буде розслідування, то есть если все будет нормально, наш директор останется на своем месте. Это обычная процедура, здесь ничего такого нету. То есть расследование будет 2 месяца. И если все хорошо, наш директор останется на своем месте. У Лимані зайнявся дерев'яний Петропавлівський храм. Полум'я охопило дах будівлі, також перейшло на сусідню споруду. Час займання та причини поки невідомі. У службі ДСНС не коментують. У соцмережах з'явилося відео пожежі. Далі його фрагмент. Достопримечательность Лимана. Это просто исторический момент, я так понимаю, да? Сколько она тут стояла, больше ее не будет. Невідомі розкопали могилу покійного жителя Донського Івана Фасулаки. За версією його племінника, невідомі хотіли там знайти золото. Поліція розслідує факт вандалізму. Подробиці цієї історії знає Ольга Дмитриченко. Так, виходить, вони от викопали, слышиш, наглим образом, і туди ще так само, скажи, подрили під голову. Що вони там іскали? Тетяна Смирнова показує, вандали викопали яму до гроба, виламали в ньому дошку. На цих кадрах видно частину одягу небіжчика. Про злочин жінка дізналася від сусідів по дачі, одразу викликала правоохоронців. Чоловік пролежав в могилі 24 роки. Кому це потрібно було так от глумитися над цим всім? Що іскали? За словами племінника померлого Івана Фасулаки Олексія Сахаркова, той в 90-ті роки був успішним підприємцем. У 96-му його в Донецьку у власному авто застрелили невідомі. Так як всі прекрасно знають, ким був Іван Іванович, ну, яким він був великим чоловіком, ну і по слухам водились у нього великі гроші. Поэтому эти люди, я думаю, посчитали, что при нем, когда его хоронили, были какие-то ценности. Ну, на самом деле их там не было. Его хоронили с обычным крестиком на веревочке. За словами виконуючого обов'язки голови Донської селищної ради Али Сербіної, на місцевому кладовищі охоронця немає. Все время такого случая вандализма в поселке еще не было. За результатами перевірки, за вказаним фактом, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України. Нарога над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному. І до новин з передової. За минулу добу вздовж лінії розмежування бойовики один раз порушили режим тиші. Про це повідомила речниця командування об'єднаних сил Ярослава Зоріна. Травмованих та загиблих немає. У результаті обстрілу поранення отримав військовослужбовець Збройних сил України. Воїну вчасно надали медичну допомогу та доправили його до лікувального закладу.
На іншій ділянці фронту противник відкрив прицільний вогонь зі стрілецької зброї по наших захисниках неподалік Причепилівки, що на Луганщині. Внаслідок обстрілу один український військовослужбовець загинув. Пам'ятну стіну загиблим на Донбасі бійцям встановлять на території храму Іоанна Богослава. Це ідея харківських волонтерів, а на меморіалі, гроші збирали через соцмережі, розповіла авторка ідеї Марина Поляткова. Як виглядатиме волонтерський меморіал, дивіться далі. Лавровий вінок означає славу, мир, побіду. Вот. Терновий вінок, звісно ж, це страдання. Це ескіз стіни пам'яті загиблим на Донбасі воїнам. Її облаштовують у храмі Іоанна Богослова. Тут буде розміщена центральна композиція «Український тризуб» з терновим вінцом. Будуть розміщені меморіальні плити з іменами бійців. Буде йти гірлянда із лаврового вінка. Буде розміщено подіум, на якому люди зможуть залишити лампадку і цвіточки. Дмитро Куцевий, виконавець проєкту, каже, роботи на території храму почали минулого тижня. До цього гравіювали імена бійців на плитах. Льоша Затилюк, батальйон «Донбас». Безвірхній Антошов, батальйон «Донбас». Тама Гена, Айдара Ліс. Так, самбо, 92-я розвідка, легендарний самбо наш. Це ті, чию пам'ять увічнять на меморіалі. Хочеться, щоб ребята були от под присмотром нашей церкви, нашей украинской церкви, потому что спокойнее души. Гроші на стіну пам'яті збирали через соцмережі, долучили волонтерів та родини загиблих бійців. Проєкт та роботи вартували 130 тисяч гривень. Їх зібрали за 2 місяці. Для нас було абсолютно природним, щоб пам'ять про загиблих завжди була присутньою в цьому храмі. Завершити та відкрити стіну пам'яті мають наприкінці вересня під час візиту до Харкова митрополита Епіфанія. Анна Клімова, Юлія Бондарєва та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків. Матчі української хокейної ліги скасували на 2 тижні через спалах коронавірусу серед хокеїстів. У 15 гравців та 8 працівників хокейного клубу «Донбас» підтвердили напередодні COVID-19. Усі працівники на 2-тижневій самоізоляції, також призупинені заняття в дитячій спортивній школі. Про це телефоном журналістам Суспільного повідомив генеральний директор хокейного клубу «Донбас» Федір Ілленко. Де інфікувалися хокеїсти – невідомо. Напередодні перед поїздкою в Херсон команді зробили тести, результати позитивні. Некоторые с температурами, критических случаев пока нет, надеюсь, не будет. Наша задача была отправить тех на карантин, сотрудников, игроков, не приостановить занятия. Наступні тести на коронавірус співробітники клубу мають зробити за 2 тижні. Кількість загиблих тепер від коронавірусу сягнула майже 3 тисяч. Побороли ковід ще 940 людей і тих, що одужали. В Україні тепер загалом 63,5 тисячі, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нових хворих за добу маємо 2411, з них 39 у Донецькій області, 15 на Луганщині. Загалом за час пандемії в Україні COVID-19 підхопили понад 140 тисяч людей. У фоє 8-ї школи Сватового облаштують зону відпочинку для дітей. Гроші на закупівлю м'яких меблів, настільних ігор та магнітно-маркерних дошок отримали від посольства Великої Британії в Україні, взявши участь у міжнародному конкурсі. Нині отримали першу партію обладнання. Як буде виглядати місце для ігор та розваг, учасники проєкту розповіли нашим кореспондентам. Президентка школи Руслана Горбоконь разом із однокласниками розпаковує 2 набори для настільного футболу та 6 маркерних дошок різного розміру. Їх встановлять у фоє на першому поверсі. На маркерних дошках у нас плануються шашки. Ми будемо робити це саморучно з нашими учнями. Та будуть дошка оголошення у сучасному вигляді, дошка настрої та дошка, можливо, якихось побажань, які хочуть учні наші донести до нас.
нас та до адміністрації школи. Фоє, площа якого близько 400 квадратних метрів, розіб'ють на кілька локацій для відпочинку. Також тут планують встановити м'які меблі. Офісні такі диванчики, на яких можна буде провести час, посидіти, відпочити, можливо, почитати якусь книгу чи підготуватися до наступного уроку. У нас буде така спортивна зона ближче до спортивної зали нашої, де будуть стояти два настольних футболи. Проєкт розробили на початку липня під час дводенного хакатону. Там і отримали на його реалізацію 50 тисяч гривень. Я хотіла добитися чого? Щоб діти менше сиділи в гаджетах, але тому що я бачу, що це нагальна проблема, яка існує в нашому суспільстві. Хочеться їх якось уберегти від інтернет-залежності. Відкрити зону відпочинку для учнів 8-ї школи планують наприкінці вересня. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Наступний випуск дивіться о 19:00. Я бажаю вам гарного настрою. Побачимось.